За лічені хвилини створити цілу галактику на полотні. 17-річна тернополянка Адріана Дичків навчається на електромонтера. Проте, надихнувшись роботами вуличних художників, вирішила пов'язати своє життя з творчістю. 3 роки тому майже ми були в Одесі проїздом, і я якраз побачила вуличного художника, і він на те, як малював картини, розмальовував чехли. І він мені розмалював чехол, мене це заінтригувало, і я така, пару хвилин роботи, і тут таке готове. Звичайно, щоб на таке вчитися, треба мати багато досвіду. От, в принципі, так як люба картина створюється, деякі картини створюються швидко, і виходить краса, деякі треба руки. Дівчина малює у стилі спрей-арт. Для створення своїх картин вона використовує аерозольні фарби. У складніші роботи, наприклад, картини з силуетами тварин, додає фарбу з містом фосфору. Тоді вони світяться у темряві. Космічні пейзажі дівчина створює за допомогою підручних матеріалів. Якщо малює саме космос, без там землі, дерев, міста, без цього всього, то я, в принципі, ставлю кришечки, формочки і дивлюся розположення планет, де вони мають бути, так, щоб вони виглядали плюс-мінус природньо, так, щоб не було якось порозкидане, як так не буває, тобто, щоб все геометрично співпадало. Роблю мітки, дивлюся, якщо мені ті мітки подобаються, я на тих мітках починаю малювати планети. У роботі Адріана не обходиться без спеціального захисту. Адже вдихання аерозольної фарби, каже дівчина, негативно впливало на її самопочуття. Вона всього сідала в легенях, я пила багато молока, щоб це все виходило, але просто це дуже тяжко, коли тебе постійно тиснеш, це вся хімія в тобі. Звичайно, воно вивітрюється, картина не є токсичною, як будь-яка фарба вивітрюється. Але мусила вже придбати респіратор, бо, в принципі, навіть в закритому приміщенні це просто неможливо. Крім створення картин, дівчина неодноразово бралась за масштабні арт-проекти в інших областях України. А насолодитися процесом творчої роботи Адріани Дичків тернополяни можуть на центральних вулицях міста.